Євген у неділю ввечері, як завжди, залишив на ніч свій автобус на території АТП номер 1. Каже, з технікою все було гаразд. На ранок прийшли до роботи, ну і звісно, як завжди, все рівно перевіряємо там стан машини. Ну і звернули увагу на білу речовину, яка виявилась банальним цукром. Відтак водії сарафанним радіо переказали одне одному про диверсію. Вже в обід зі схожими симптомами зійшли з маршрутів з десяток автобусів. Як фахівці ми розуміємо, що це був дуже такий далеко йдучий намір. Якщо змішати цукор з маслом і масло нагріється до певної температури, ми отримуємо карамель, яка потім закоксує всі маслопротоки. І відповідно завтра зранку ті всі машини, вони б вийшли з ладу. Хто міг підкласти таку свиню комунальному підприємству, її директор і гадки не має. Хоча, зізнається, доброзичливців не бракує. Мати зуб на АТП можуть і звільнені за хамство водії, і орендарі деяких маршрутів, від послуг яких відмовились. Людина добре обізнана в технічних характеристиках і можливостях, тому що чітко знали, куди можна засипати, бо є на деяких марках автобусів є кілька горловин, то засипано і в ту масану горловину цукор. От цукор порозсипаний є на блокові, навколо блоку. Тобто хтось це робив системно, і ми зараз ще не володіємо ситуацією, в скількох машинах є така проблема. Охоронці автопарку кажуть, пильнують територію цілодобово. У ніч з неділі на понеділок нічого підозрілого не помітили. Вчора обстановка на підприємстві була спокійна, в режимі звичайної роботи. Ніхто з посторонніх осіб сьогодні при розмові з охоронцями не потрапляв, все було спокійно. Так, просто на територію ніхто потрапити не може. Тим часом в АТП вже підраховують збитки. Лише за заміну масла і паливних фільтрів довелося віддати зразу понад 5 тисяч гривень. Загальна сума збитків, враховуючи те, що автобуси не працювали на маршрутах, близько 20 тисяч. Ми мусимо замінити масло, щоб зберегти роботу і якість двигуна, щоб не пошкодити двигун зараз на всіх машинах, які постраждали, можна сказати, міняється масло. Масло в даний момент достатньо, масло і тосоло ще дозамовили. Солодким інцидентом у комунальному АТП зацікавилася Служба безпеки України. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.